Відірвало руки й ноги. У Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Інженерна сталася аварія. Вантажівка збила і переїхала жінку, а потім ще протягла її по дорозі декілька метрів. Померлі було близько 60 років. Про це журналістам Відкритого повідомили в управлінні Нацполіції області. Триває слідство. Жінка хотіла проскочити між автомобілями, але фура її зачепила, її перенесло аж з пішохідного переходу аж сюди. Як на мене, це дуже страшно. Як я зрозуміла, був вже зелений світ, і вона переходила не по пішохідному переходу, і вона була у сліпій в зоні водія. Це жінка віком приблизно 60 років, яка перетинала проїзну частину справа наліво за напрямком руху автомобіля у невстановленому для переходу місці. Наслідок ДТП вона загинула на місці події.